Ну, от я вчора розмовляв з одним також з наших знайомих. Mm-hmm. Він зараз знаходиться, ну, тобто, частина нашої розмови, вона перша, да, була така, як справи. Так аж ніяк. 3 дні тому взяли нашого розвідника, чекаємо прильот. От так от. Mm-hmm. А знаходяться прямо от. І ми під час розмови зачепили питання Києва. Mm-hmm. Ну, я йому кажу, ну, він мені розповідає, як я кажу, в Києві курорт. Я просто зараз озвучу, я знаю, що ти чекаєш одне, а я озвучу інше. Я нічого не чекаю, я просто, ну, ми спілкуємося. Так. І він каже, ну, слухай, я теж... В Києві курорт, тоді курорт. В Києві курорт. Ні, зараз, зараз. Зараз. От ага. Я з ним зараз розмовляю, ага. Да? Вчора розмовляв, ага. І вчора ж він каже, в Києві курорт, я йому кажу. І він каже, ну, слухай, чесно кажучи, знаєш, щоб прийшли до тями, можливо, навіть потрібно... Щоб трошки щось прилетіло, так? Да? Ну, прям сказав, що пара прильотів, щоб було, щоб прийшли до тями. Я розумію, що так казати не можна, знаєш, там, але тим не менше. Я кажу, знаєш, чувак, я тобі скажу чесно, от зараз, типа, русня гоняє чутки про те, що з 10 по 15 нібито буде так, спроба так. висадки в Гостомелі. Ну, тобто ми розуміємо, навіщо це робиться, так? Вони хочуть створити точки напруження. В різних регіонах. Зрозуміло, що ніхто нікуди висаджуватися не буде. От, але тема є. Я кажу, а я, знаєш, от вони про це пишуть, а я б такий, щоб хай спробують. Хай спробують, тому що з'явиться це напруження. Тобто оці всі історії про те, як ми нищимо, як там зривається і все інше, тут навіть не питання можливого майбутнього розчарування, от, а питання оцього курортного розслабону. Коли з'являються люди, які ганяють, це капець. Я просто, вони мене на мотоциклах, на велосипедах, на інших цих, не велосипедах, мотоцикли, автівки. Оця вся мажорня. І да, ти дивишся, і з'являються люди, які пишуть, ви повинні жити і відпочивати, але допомагати фронту. Да ні, не повинен ніхто відпочивати. Відпочив на вихідних, пішов працювати. Ну що це, як може, я вибачаюсь, як може виходити державний представник, спікер держави, так. Спікер держави, і казати, я не буду, без окремих прізвищ. Так, так. І казати, ви розслабляєтесь, відпочиваєте, але кожного дня допомагаєте армії. Чимось. По-перше, не чимось. Потрібно допомагати максимально. Так. Тому що від нас це залежить. А потім виходить ця ж людина за 2 дні і каже, у нас на фронті гине от таке на кількість людей. Так, стоп. Я не зовсім зрозумів. Нам відпочивати, чи потрібно допомагати, чи ми повинні знати, що гине. Оце дозвіл на відпочинок, да? Дозвіл на розслабон. Оце, ну дивіться, да ми тут самі допрацюємо. Нехай ЗСУ робить все можливе. ЗСУ безумовно герой. Але чуваки, от зараз потрібно створити ці точки медійного напруження, щоб у всіх піджалось. Ми тут в Києві вже всі відпочили. Давайте знову напружуватись. Місяць відпочиваємо, якщо вже не 2. Давайте знову напружуватись. От тут потрібно вже працювати. От у нас на студії у нас була розмова. І така дуже... Ми тут подрослабились, знаєш там. Але ми повинні пам'ятати, що економічна ситуація, може бути економічні проблеми, може бути все, що завгодно. Прильот може бути в будь-який момент. От зараз немає повітряної тривоги, може бути прильот. Може. Можуть висадитись в Гостомелі, можуть. Не знаю. Все, що завгодно може бути. Доки не буде перемоги, кожен українець повинен напружуватись. І медіа повинні в цьому допомагати. Бо оцей розслабон, знаєш, такий, кволий, знаєш.
Ну, бачиш, різні думки. Був у нас Карась в антиподах, і він говорив про те, що він, людина, яка там зі своїми хлопцями воює, там, спочатку, да? І він дотримується думки, що треба жити. Тому що, ну, він це мотивує таким чином, пояснюю, що Путін і Русня в цілому хочуть, щоб ми були в напруженні, щоб ми не жили. Вони знищують нас, знищують наш звичний ритм життя там і так далі. Що вони хочуть, щоб ми страждали. А ми не маємо страждати, а ми маємо страждаємо. Нормально жити. Ні. От, я не далі. Погоджуюсь тут з Красьом. Тут можна не... Я просто тобі кажу, що є така думка. Так, є така, я не погоджуюсь, тому що я, наприклад, від цього напруження не страждаю. Я від цього напруження отримую задоволення. Я страждаю із-за того, що в мене немає цього, що воно напруження це зникає, що там хтось воює, гине, а я тут, блін, знаєш, там, а я тут сижу і такий, типа, знімаю напругу з себе. Давайте залишимо частину, хоча б частину цієї напруги. Давайте відчувати себе потрібними армії, потрібними країні, а не потрібними своєму відпочинку. Карась гуманіст, вибачте. Я не впевнений. Ну, так ні, ну, з цієї точки зору він гуманіст. Відпочивайте, все зробимо, ми вас захищаємо. Велика подяка, але можна ми також трішечки понапружуємось? Можна ми також позахищаємо країну? Можна ми чимось допоможемо? І Карасю, і всім іншим військовим. Да. А? І Карасю, і всім решта. Ну, так, да, так. Да. Ну, от мені потрібно, я вважаю, що потрібно, ну, мотивувати зараз людей. Потрібно їх напружити. От побачимо Зеленського в цьому, в білій рубашці, в білій сорочці. Все, можна буде розслабитись. Поки ходить оце в військовій футболці, нехай, давайте цей. Може все життя тепер в ній ходити? А? Може завжди тепер в ній ходити? Ну, може.